До 12:40 до диспетчерів швидкої у Тернополі надійшло 3 виклики від жителів Підволочиського району і один від жителя Гусятинського району, каже диспетчер Інна Стецюк. Поступив виклик на Підволочиськ, на Данила Галицьку. Це вже люди подзвонили 12:19, от поступив виклик. Останній виклик, що самі вже люди попали просто до нас. Це карта, на якій зображено, де знаходяться бригади швидкої допомоги. На карті ми бачимо, якщо карта збільшена, ми бачимо свої, тернопільські. Коли її зменшувати, от в нас вже є багато, які всі є от зелені, то вони є вільні бригади. І тоді, коли поступає виклик, ми перекидаємо автоматично на вільну бригаду. О 10:20 диспетчери у Тернополі прийняли виклики від Ольги Святило із Мислової Підволочиського району. За півгодини ми зателефонували до жінки. Чи швидко вам відповіли, чи добре надали послуги? Дуже добре. Набрали 103. Швидка приїхала роздва. Швидка рухом приїхала, 15 хвилин швидка була. У Теребовлянському районі працює 6 бригад швидкої допомоги, у Підволочиському і Гусятинському – по 5 бригад. Від сьогодні медики, які виїжджають до пацієнтів у Теребовлянському, Підволочиському і Гусятинському районах, мають в автомобілях швидкої ось такі смартфони, на які їм від тернопільських диспетчерів надходить інформація про виклики. Пацієнти, які телефонуватимуть до тернопільських диспетчерів швидкої, можуть скористатися рекомендаціями лікаря-консультанта. Цієї послуги у районних станціях екстреної допомоги немає, розповідає лікар-консультант Анна Омелянюк. От жінка там пронервувалася, жінка не може спати, дитина захворіла, чи щось там не то з'їла. Вона не потребує виклику швидкої, а потребує консультації. У нас є лікарі-консультанти, які працюють круглодобово, і ми будемо надавати їм допомогу. Для того, щоб підключити станцію, це потрібно було, по-перше, збільшити кількість диспетчерів. У нас працювало спочатку 3 диспетчера, потім 4, а зараз на даний час працює 5 диспетчерів. На 30 тисяч звернень – один диспетчер. Тобто так, як по кількості викликів, по кількості звернень, які ми мали, то у нас би мало бути 9 диспетчерів. Але враховуючи те, що кількість звернень зараз зменшується, до кінця місяця буде запущений 6-й цілодобовий пост. Ірина Терлюк, Василь Панчук. Новини.